В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Куба заявила про виявлення мережі постачання найманців-кубинців для участі на боці Росії у війні проти України. Про це повідомляє Кубинське міністерство закордонних справ. Цитую, Міністерство внутрішніх справ виявило та працює над нейтралізацією та ліквідацією мережі торгівлі людьми, яка діє з Росії, щоб включити кубинських громадян, які проживають там, і навіть деяких, які проживають на Кубі, до військових сил, які беруть участь у військових операціях в Україні. Подібні спроби нейтралізовано проти осіб, причетних до цих дій відкрито кримінальні провадження, йдеться у заяві, оприлюдненій 4 вересня. Цю тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку політолог Олексій Якубін. Олексію, здрастуйте. Вітаю вас. Дякую за запрошення. З огляду на цю новину, про яку російську діяльність можна говорити в Латинській Америці і, зокрема, в Кубі? Ну, я думаю, що ця новина нам показує, що для Росії одне з ключових зараз питань є поповнення власної армії. І помітьте, вони намагаються це поповнення зробити без оголошення масової мобілізації напередодні президентських виборів в Росії. Наскільки ми знаємо, вони бояться там політичних наслідків масової мобілізації, особливо в столичних містах, типу Москви або Санкт-Петербурга, і намагаються шукати найманців деінде. Да? Тому що я нагадаю, що коли тільки почалася російсько-українська війна, то тоді вони теж намагалися шукати людей з найбідніших регіонів Росії, тобто з Дагестану або Бурятії. І, скажімо так, їм пропонувати контракти, чому вони мають поїхати в Україну воювати, так? Ну, тому що ми розуміємо той низький рівень мотивації і всього іншого, які, власне кажучи, у цих людей був, і всі ці історії, які потім почали відбуватися. Потім вони відправили на фронт представників тюрм, тобто народів, яких називають зеками, і це була одна з фішок. І навіть я, наприклад, бачив нещодавно інформацію про те, що в російських тюрмах зараз одне з найнижчих кількість ув'язнених за всі 30 років. Тобто, ну, зрозуміло, що величезна кількість, я б сказав, десятки тисяч цих екс-ув'язнених, вони опинились тут на фронті. Росія, до речі, навіть не зважала на смертність, да? Тому що за різними оцінками, це розуміємо, що різниця тут в 5-7 разів більша їх смертність, ніж в ЗСУ. І, власне кажучи, тепер вони намагаються знайти нові резерви, щоб не проводити масову мобілізацію. І от, до прикладу, я вже, наприклад, чув про те, що вони хочуть туди відправити, до нас, в Україну, і набрати найманців серед, наприклад, вихідців із Середньої Азії. Та? Тобто, що за різними оцінками, вихідці із Середньої Азії в Росії працюють там десь 5-6 мільйонів людей. І от в частині середньоазійських республік з'явились навіть такі оголошення, що ми там вам будемо пропонувати там така-то сума, ви одразу на вході отримуєте, а потім така-то буде зарплата і так далі. Тому я не здивований, що тепер ми чуємо і про те, що вони як серед кубинців намагалися, можливо, знайти які знаходяться на території Російської Федерації, так і серед інших країн шукають найманців, які могли поїхати. При цьому, що помітьте, мені здається, що вкрай важливо, тут є показова історія з Кубою, тому що Куба офіційно і її позиція про це свідчить. Вони заявили, що вони засуджують таку практику, вони будуть з цим боротися. І це нам просто, знаєте, черговий раз показує той важливий момент, що Росія то розраховувала, що деякі країни, яких вона вважала, що вона з ними має якісь особливі відносини, що вони будуть визнавати, наприклад, там окуповані території, чи вони будуть готові приєднуватися до цих військових експонат, які Росія робить тут в Україні. Але так насправді не складається. Ми це от майже вже рік, помітьте, минув з часу, коли вони провели ці псевдореферендуми на низці наших територій, потім Верховна Рада і влада, і всі групи, Юрій Бойко, всі голосували тоді зверненням до ООН, інших структур, і навіть ті країни, які вважаються буцімто союзниками Росії, вони не визнавали цих, скажімо так, порушення міжнародно визнаних кордонів, і, власне кажучи, і вони і зараз показують, що вони не готові тут підтримувати Росію. Мені здається, що ця позиція Куби, яка публічно прозвучала, вона ще раз є показником цього, що ці країни, вони не хочуть брати участь в цій кривавій авантюрі Росії. От ви вже згадали, а я трошки зацитую те, що в Міністерстві закордонних справ нагадали, що Куба у питанні війни проти України займає, цитую, тверду і чітку історичну позицію. Куба виступає проти найманців у воєнних протистояннях. Що ми взагалі знаємо про їх позицію стосовно України, наскільки вона непорушна?
Ну, дивіться, ми можемо бачити, що Куба, країна, яка довгий час, звісно, знаходиться по часу під американськими санкціями, знаходилась, да, якоїсь складні стосунки з там Сполученими Штатами Америки і так далі. Але водночас можна пригадати, що свого часу Куба була достатньо активна в контексті України, наприклад, ну, пам'ятаєте, після Чорнобильської катастрофи допомагала українським дітям там перебувати. Ну, тобто, плюс, мені здається, що Куба, вона одна з тих країн, яка все ж таки тут скоріше готова притримувати міжнародно визнані кордони, міжнародне право, розуміючи, що це їх же підтримує. От мені здається, що ця позиція Гавани, вона якраз є показова, тому що Куба якраз на цьому постійно робила наголос, наприклад, взаємодіючи з іншими країнами, в тому числі Латинської Америки і зі Сполученими Штатами Америки, що вона якраз підтримує міжнародно визнані кордони. Тобто для Куби, знаєте, нюанс в тому, що Росія, яка думала, що вона буде пропонувати перегляд міжнародно визнаних кордонів, міжнародного права, що це, що на це будуть готові погоджуватись країни, ну, скажімо так, Азії, Африки, Латинської Америки, цей розрахунок не виправдався, насправді. І ми бачимо, що просто мізерна кількість країн, це видно і по Генасамблеї ООН, в принципі, готові підтримувати або голосувати за позицію Росії. І наостанок, ви вже згадували, Олексію, про мобілізацію в Росії і поза межами Росії за допомогою Росії, так? То як Росія взагалі використовує найманців? Кого вона ще завербувала? Хто ласий до російських грошей? Ну, я вже згадав про, власне кажучи, те, що у них зараз розрахунок без того, щоб оголошувати масову мобілізацію через політичні наслідки, намагатися туди відправити вихідців із Середньої Азії. Знову-таки побачимо, наскільки це спрацює, така модель. Тобто вони розраховують, що це декілька мільйонів людей, вони, ну, хоча б декілька сотень тисяч, да, вони зможуть таким чином вербувати. Ну і плюс, ми знаємо, що, в принципі, Росія намагається вести таку ж мобілізаційну кампанію, там, і щодо в інших країнах, ну, в принципі, Куба тут є показовою, але в цілому це нам говорить про те, що в Росії з мобілізацією, м'яко кажучи, не все добре, що нам краще, да, що нам в плюс. Тобто через політичні моменти, бачите, вони все ж таки не наважаться, хоча постійно погрожують світу, буцімто, що у них там в резерві 7 мільйонів людей, вони можуть їх легко кинути на фронт, але насправді все це не так. Тобто є політичні фактори, які впливають, і саме тому вони намагаються зараз знайти будь-яких людей з інших, помітьте, навіть регіонів або країн світу, які б були готові отримувати гроші, і то ще не факт, що довгий час, да, тому що тут вже теж є ці моменти. Тобто ми розуміємо, що хто там навчений, хто не навчений і так далі. І про смертність я вже згадав колосально високу. Тобто, але вони при цьому не хочуть, щоб це були безпосередньо росіяни, особливо мешканці цих великих міст. Бо вони розуміють політичні наслідки цього. Бо точно тоді буде колосальне соціальне незадоволення. То чи є політична воля в Російській Федерації, аби оголосити про масову неприховану мобілізацію, бо прихована насильницька, вона триває? Мені здається, що, зважаючи на президентські вибори в Росії, ні. Вони не наважаться на ці речі. Тому що, як на мене, взагалі для Путіна, як це не парадоксально, сама російська армія, вона теж становить певну небезпеку. І мені здається, навіть у цьому прикладі фальшпутчу з Пригожним це було дуже помітно. Тобто Путін, наскільки я розумію, боїться частини армійців російських, які можуть підняти повстання проти нього. Олексію, дуже дякую за вашу думку, дякую за час, що приділили дякую. Для нашої лайв-студії. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. А на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.